Олег, через скільки починаєте? Зараз просто Олег, можеш прокоментувати? Ми зараз в прямому ефірі. так. Представся, будь ласка. Меня зовут Олег. Так, ну, сегодня у нас тема наших зборів, так сказать, не дуже така весела. Як можливо, ви багато хто з вас чув вже, що в Білорусі протягом останніх місяця відбуваються масові арешти політиків, журналістів, блогерів, представників груп кандидатів по збору підписів за їх видвиження. Коротше кажучи, відбуваються масові репресії, яких, можна сказати, давно вже ми не бачили. Тому що традиційно репресії у нас відбуваються після виборів вже. Під час виборів навіть такого ще ні разу не було. Щоб так от масово, щоб так вихвало. Тому сьогодні ми тут зібралися. Дякую. Там коли робота. Слава Україні, друзі! Ну, зараз ми знаходимося, бачите, символічно біля стели на Майдані Незалежності. Всі, хто бажають, хто в центрі, прийдіть, підтримайте наших братів, сестер, братський народ наш, білорусів. Як ми знаємо, до речі, білоруси учасники є Революції Гідності, і Помаранчевої, і воїни, добровольці, і волонтери. І просто такий, знаєте, український актив підчерпує саме ось політичні біженці, в'язні, до речі, саме з Білорусі, там, інших народів, ті самі росіяни, не москалі, не плутаємо. Ось також ічкерійці, ну там і так далі, різні народності. Ну що, друзі, підходьте, ось бачите. Ось. Ми всі тут, можете долучитися. Ось, і я буду вести пряму трансляцію. Паралельно ось я вам покажу. Я ще на свою апаратуру буду знімати в гарній якості, бо викладу в YouTube, а також розміщу в Facebook. Від вас репост. Ну, дивіться. Ну, якось так. Да, і зараз я вам показую саму процедуру, як це все відбувається, як люди підготовлюються. Олег? Олег? Ні, ближче до себе візьми, ближче. О, якраз три прапора, обалдеть. Є. Ви проти вимагаєте звільнити когось конкретного чи взагалі? Всіх. Головне, якщо говорити, то треба звільняти всіх, бо нема такого поняття, що говорити когось конкретного. Питання, що будь-яка людина готова
Ви так незручно поставили штатив. Вибачте, будь ласка. Можете потримати? Я хочу. Дякую. Роботи на російську пропаганду. Чи можете цього прокоментувати? Ну, фактично зараз будь-яка точка зору, яка є відмінною від офіційної, вона переслідується і нерідко навіть ті пости, які не стосуються коронавірусу, а навіть якісь історичні питання, які були, можуть містити на собі позначку, що це є фейк. Тобто, скажімо так, ми вже далеко від Білорусі, можливо, навіть від 37-го року не відійшли. Дякую. Добрий день. Так. Я є учасником акції. Зараз секундочку. Так, пишемо. Дивіться, будь ласка, на мене прізвище, ім'я. Мене звати Антон. Прізвище оголосити не можу. Сьогодні Я прийшов підтримати акцію, тому що ситуація щодо переслідування свободи слова, свободи думки у світі, вона набуває загрозливих рис. Якщо у 91-му році всі країни колишнього Радянського Союзу здобули незалежність, то зараз відбувається якесь зворотне тяжіння до того, від чого ми фактично відховувалися. Коли дивишся на ситуацію, яка є в Білорусі, то бачиш, що людина, яка не погоджується із якоюсь офіційною думкою, або, можливо, зберігає якусь там традиційну символіку в себе вдома, може бути переслідуваною і гнобленою. І якщо дивитися загалом на ситуацію, яка у нас зараз відбувається в Україні, то нерідко ми стикаємося із подібними проявами. І фактично, якщо дивитися на Білорусь, і те, що є зараз, через один найменший пост, який ти робиш через соціальні мережі, який може навіть не стосуватися політики, може бути якоюсь критикою просто навіть якогось футбольного клубу чи ще щось, будь-що, може не сподобатися, і ти не можеш бути ні туристом, ні громадянином Білорусі. Загалом ми є сусідніми народами, є братніми народами. Якщо дивитися по ситуації, яка складається, то навіть будь-які важливі зв'язки із країнами Балтії, України, вони йдуть через Білорусь. І якщо у Білорусі перекрито фактично сполучення, то ми навряд чи зможемо комунікувати зі світом. Бо якщо впаде Білорусь, наступною впаде Україна. Скажіть, будь ласка, чому присвячена акція? Акція присвячена, скажімо так, тому що в Білорусі велика кількість громадян Білорусі, які
мають іншу точку зору, офіційну владу. Громадяни, які, можливо, потрапили на територію України і брали участь у війні на Донбасі, переслідуються. Так само ми пам'ятаємо ситуацію з журналістом Павлом Шаройком, якого так само захопили. Тож питання, він є міжнародним незалежним журналістом, і якщо, навіть якщо він і залежний, скажімо так, від якогось видання працює, все одно він є громадянином іншої країни, його не можна переслідувати. Але ми бачимо і Тараса Аватарова, і багато інших саме громадян Білорусі, які страждають тільки за те, що, можливо, вони ще не забули свою рідну мову, можливо, вони ще мають свої національні вишиванки, свої національні стрічки, можливо, вони пам'ятають свої національні свята. І от питання, що коли людина досліджує абсолютно інше бачення, яке, можливо, не є якимось екстремістським, не викликає якихось там закликів до подавлення влади насильним шляхом. Тому що всі хочуть демократичних виборів, демократичних прав і свобод. Але їх немає. І Білорусь поступово стає прикладом того, до чого зараз стрім входиться в Україну, на жаль. Тут громадяни України чи люди? Тут є різні люди, різні представники, це і білоруси, і громадяни України. І загалом, я думаю, що можливо ще люди підуть у нас зараз, на жаль, масовий режим, ми не практикуємо і будемо писати. Смотрите, пожалуйста, на меня на камеру. Добре. Подойдите, вот подойдите, да. Как выспать быстро? На русском. Вы сделали. Так, ну, Алчинников Олег. А почему вы сегодня тут? Ну, тому що Максим, як ви дуже добре ведаєте, в Білорусі зараз відбуваються масові арешти активістів, політиків, опозиційних журналістів, блогерів. І тому сьогодні ми зібралися тут, щоб заявити солідарність з тими людьми, які затримали в Білорусі. А вообще, как насколько для вас важна солидарность? Да, или что? Ну, солидарность важна, потому что мы сам белорус, живу уже с 14 года. Ну и тому солидарность это великая речь. Можете показать, что у вас на помощи? Что вы делаете? Можете это рассказать? Что это? Це буде. Михайло Сергійович і Сергій Тихоновський були затримані. Не про каждого, что вот это, что фамилия даже задержана, объясните. То колишні політв'язнів, яких ще давно і яких затримали недавно. Серед них є потенційні кандидати. Є. Потенційних кандидатів затримання можливо і може бути. Вибори в Білорусі немає 6 року. Формально. Формально. Вот только сегодня арестовали Апоштева. Николай Сергеевич теж в адвокації. Він спробував використати у нас у Воронежах хоча б виборчий фарс, как зарегистрировать 30 кандидатов. Подал 30 инициативных групп, которые были все отфутборены и Ермошиной. Осталась только группа непомнящих, имел статус инициативной группы. Вот сегодня так само затримали, потому что в Беларуси зараз так само и тех облуд. Параллельно вот нашей акции. А виборів там немає і бути не може. Ні, ну це зрозуміло. Статкевич – це та людина, яка хоче голосувати, так? Нет, Статкевич – это один из лидеров белорусской оппозиции. І він збирає підписи на себе? Нет, он не избирается, потому что его инициативную группу Ермошина не зарегистрировала. А чому яка підстава формально? Справа в том, что с 55 инициативных групп, которые были подадены, были выбраны только 15. У нас ГБшная країна, разумеется, там не 15 інших кандидатів. 15 инициативных групп. Причем, когда это все починалося, у ніяких максимості собрать 100 тысяч подписей нікого не было. А еще вот этой массовой репрессии, которые проводит режим Александра Лукашенко, примушает просто белорусов настроить, что они все против Лукашенко. И они сгодны подписывать зараз снова за Зедлик, а и только не был бы Саша 3%. Такая ситуация. Сама по себе та компания, которая сегодня идет, она просто трагичная, бо
И найдейший на фоне того, что Беларусь уникальна, это одна країна Сходней Европы, яка применила тактику Туркмении и КНДР по коронавирусу. Правда, Туркменбаши и Ким Кореи, они просто заборонили коронавирус. Александр Лукашенко пошел крыху іншим шляхом, и неофициально уже дали, что больше полвідсотка населення Білорусі інфіковано коронавірусом, і вони кожен день пишуть, що по 5 смертей, що так само унікально для Білорусі. Насамрэч Білорусь пылает, і ось ця кампанія, вона просто дозволяє іще, каб не стихла нават першая хваля коронавіруса. Тому то, що зараз відбувається в Білорусі, трагічно по секторах накірунках. Перше, змацнення політичних репресій, які йшли ще апошні полгоди, бо я нагадаю, що за ті акції, які ви бачили по телевізору супротив імперської Росії, був дикий поліцейський ГБшний переслід людей, чим частка, сьогодні частка активістів білоруської опозиції, це паралізована, там не выплаченных штрафов только на $300 000, и про это все молчат. Кое-судовые каналцы забирают речи, вот, люди заняты типа выборами. Нам весь сказали, лидеры на этой Менской улице, что вот треба как-то вот типа по закону. Ну, Гаем показал, что такое закон. Потому что впершиню это уже 6-й выборчий фарс, а лишь ніколи в Беларуси не было, особливо улічуючи, что Беларусь, в отрізні от вас, судовно разумеет, что отбывается в краине, никто не верит в Беларусь в этой выборы, ну, кроме всі маргіналові влади, так? Ось, такой репрессии на это подчас, коли по закону может кожен збирати подписи, просто ніколи не було. Вони демонстративні, як кидаєш провокації, про яку ви ведаєте, супротив Тихановской, это нанять специально проститутку для того, чтобы она приставала к человеку, якому не дали зарегистрировать инициативную группу, потому что этот час находился на административных сутках. Тому зарегистрировали его жонку, и он себе начал собирать подписи, подослали проститутку, и в вынику того, что полежал, як актер, милиционер в Гродно, человек на криминальной справе, і невідомо, наколькі масово вони цю кримінальну справу зроблять, тому що там стримано вже більше чоловік. Дивіться, ви кажете, що на попередніх виборах Лукашенка, так би мовити, не було репресій на даному етапі виборчого. Не хвалюйтесь, зараз це? не хвалюйтесь, я скажу, не хвалюйтесь, Лукашенко після отыгрывался після виборів. Менавіта ізоляція нашої країни моцная почалася після брутального розгону площади 2010 года, когда приезжали специально с Захода, там была другая ситуация, просили его, он провел репрессию, он провел зачистку, и тогда впервые ввели санкции супротив его олигархов, и достаточно моцно наступили на самого мозоль Александра Лукашенко. То, что в прессе чемусь называется санкциями супротив Беларуси. Нет, это были кропочные санкции только супротив лукашенковских олигархов, про які все забывают, и лукашенковских силовиков, які уже 26 годов просто гвалтят Конституцию, Беларусь, белорусский народ и все, что можно. Тому Лукашенко завсегда отыгрывался, а лишь я казал, что есть в чем проблема. Белорусы давно уже, коли бы у них было Макшимы, сняли голосование по Александру Лукашенко. И в 2020 году, то есть давно. Выборов давно нема. Тому еще задача просто людей затягнуть на эти выборы, а там, коли люди есть, так ради Бога, сказали и сказали. Ось. Тут я бачу ще яку ситуацію. Ви зверніть увагу, що камнем преткновения для всех, практично у кого зарегистрировали инициативные группы Ирмошина и К, стало як не парадоксальне питання, чи Крим. Отказываю ні в один з тих людей, які сьогодні з'явився, які зараз вже мають військово-серйозні рейтинги в білоруському громадстві, бо білоруси тут можна зрозуміти. Лука 3%. Это человек, который снижает Беларусь, ненависть до его, на самом деле, не великая, этому великий такой аппарат и полицейский, мы на переде планеты всей по колькости милицанту на душу насельництву. И спецслужбы его денежают не только КГБ, якое так и засталось таким назовом КГБ. Тому белорусы, конечно, вельми хотели бы его снять. Але те люди, які зарегистрированы, они рассказывают, что Крым грецкий, что не треба псовать относины, что вот русские, украинцы, нам, белорусам, это дословно цитую, нам, белорусам, так само потребно. Это все не випадково. Чому? Тому що зараз ненависть до Лукашенко в такой ступени, что она погрожает всей этой лукашенковско-путинской хевре. И явно просто по
биографиях тех кандидатов, которые вы можете поглядеть в открытом доступе, и по биографии тех людей, яких Лукашенко за апошний час поставил на челе державы, просто можете побачить, что на Беларусь просто находят вельми серьезная трагедия. Бо кандидаты тим чи іншим боком вельми серйозно зав'язані на Москву, на її економічні структури, ці спецслужби, і человек, как Сергеенко, який керує адміністрацією президента, і новий прем'єр-міністр, який призначений только вчора, це виходці з криху модифікованих совєтських спецслужб, які знову-таки зав'язані на ту же Москву. Тому напереді Білорусі будуть вельми тяжкі 9 жнивня, жнивня по-білоруськи 9 серпня. Особливо коли лічимо те, що сьогодні Віктор Орбан, який був з офіційним візитом Олександра Лукашенка, закликав зняття санкцій супроти його, там залишилися дробязі, якраз зв'язані со знищенням лидеров оппозиции в 1999 году Виктора Гончара, опошнего легитимного керівника Центральної виборчої комісії, былого міністра внутрішніх справ Юрія Захаренка і ще некількох чоловік. Вот эти санкции, потому что размова идея о забойстве людей, они никак не снималися. І Орбан якраз от вирішив, попитавшись сьогодні з Олександром Лукашенко, поставити питання, щоб вони признавали все, що робить Олександр Лукашенко. І все відбувається якраз на фоні именно сьогоднішніх репресій, тому що арешти йдуть і зараз, коли ми з вами розмовляємо на Майдані. Причому людей арештовують якраз за уділ в пікетах по зборах підписів. Причому, як не дивно, чомусь арештовують пословно активістів опозиції. Олег, давай. Почекай, Олег. Починай. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Шановні сябри, шановні друзі, велике дякую, що сьогодні тут прийшли. Сьогодні у нас причина того, що ми тут стараємося, не вельми весела. Як можливо, ви всі чули, в Білорусі зараз на протягу опошніх 2 місяців відбуваються масові арешти ініціативних груп кандидатів, журналістів, блогерів, політиків опозиційних. Відбувається масово, навіть відбувається зараз, під час нашої акції. Це прикра з'ява, тому що ніколи ще в історії Білорусі такого не було, що під час кампанії президентської відбувалися арешти. Звичайно, арешти відбувалися після того. І це багато про свідчить. Це свідчить про те, що Лукашенко боїться. Боїться тому, що його зараз самий низький рейтинг за весь час керування його народу. Боятся все. Боятся КДБшники, боятся милиции. Потому что Лукашенко так само посильнейшим будется отказывать за те злочинства, які вони здійснили по команді Лукашенки або власної ініціативи. Тому живе Білорусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! А зараз дамо слово керівнику руху «Солідарності разом» Мирославу Фільчику. Була, напевно, просьба, можна вкрито пересунути, бо не можу виступати, коли людей. А там якраз сонце валить і ми не зможемо вас показати. А ну, как покажете, так покажете. Давайте вот так вот боком. Боком трохи. Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! Слава нації! Смерть ворогам! Шановні друзі, шановні сябри, перше шагу вам велике дякую, тому що вже слушно сказав господар Олег, в той момент, коли ми стоїмо на Майдані, в Білорусі відбуваються арешти активістів опозиції. І там, справді, напереді вельми трагічна ситуація. У нас сьогодні акція «Свобода політв'язнів». Час, коли тих людей, прозвища цих людей написані на плакаті. Для тих, хто цікавиться інформацією про Білорусь, я хотів би сказати, що до опошньої хвилі репресії у нас офіційні правооборонні центри визнавали 4 політв'язнів. Це Михайло Жемчужник, який, на жаль, довго вже знаходиться за кратами, а так само Емельянов і Комар. Зараз вже долучили Сергія Тихановського, я думаю, ви цю справу ведаєте. Я, Вячеслав Симчик, сябра
Рады Белорусского национального конгресса. Те национальные конгрессы я представляю Рух Солідарності Разом. Рух Солідарності Разом визнає каля 10 політв'язнів. І два прозвища з тих людей, які не признаються. Офіційні правооборонці, я не хочу назвати на Майдані. Это Тарас Ватаров, який воював за Україну, і по словам його матері, його отцю встречаться якраз в турму по отъезду в Білорусь. Ось, і він зараз в вельми жорстких умовах знаходиться в Вітебську. І це Святослав Баранович, який під час акції тунеядців, так званих, ви це бачили, 17-го года, спробував оборонити білоруську молодь від бандитів, тітушек, які натурально оказалися співпрацівником міліції, і за це йому дали так само 3 года, і ось чекаємо, коли все-таки, дай Бог, коли він вийшов, тому що в тюрмах зараз в Білорусі так само вельми тяжко. Что отбывается в Беларуси? Коротко и ясно. На великий жаль, в 96-м году у нас действенный был антиконституционный переворот, после этого белорусский народ целиком был позбавлен всех прав и свобод. Потому что в 94-м году пришел до власти Александр Лукашенко, люди ему верили, думали, что он будет смагаться с начальством, думали, что будет справедливо. Вы же бачите, замість этого Коля Лукашенко, якого він рихтує себе на зміну, інший просто маразм. І год за годом, в розпильний період, Лукашенко треба було проводити виборчий фарс, які ніколи в якості виборів ніхто не признавав, окрім Москви. Україна раніше так само не признавала, я вже не кажу про Європу і Америку. І, звичайно, при проведенні цього виборчого фарса репресії починалися ті вже перед днем голосування, ті після його закінчення. Сьогодні абсолютно унікальна річ, тому що маховик репресій запущений, не глядячи на все, що написано в білоруському законодавстві. Про вибори арештовують людей, які збирають підписи, уволакивають люди в цивільному, ті ж тітушки, тільки міліціанти, аркуші з підписами людей, які розписувалися. І що там відбувається, це на угол. Уже ніхто і не звертає уваги, тому що відбуваються страшні речі, які засновані ще на тим, що не тільки Олександр Лукашенко хоче вічно правити, але ж на всход живе той чоловік, якого в Україні називають Хуйло. І у нього давно вже є плани по інкорпорації Білорусі в склад Російської Федерації. І ви ведаєте, що летось 2019 года подпольно от белорусов Лукашенко с Путиным вельми долго обмерковывали так званые дорожные карты, які не рассосались. Были протесты, не глядя на то, что были репрессии. И вот эти репрессии, которые мы зараз бачим, они идут якраз в протяг тих репрессий, які обрушилися на патриотов за то, что они имели смелость выйти и сказать и Лукашенко, и Путина, что это Беларусь и что это незалежная країна. Там так само не было ніякого закона. Я коли, після того, як виступив на всіх 5 мітингах, які ми могли бачити по телебаченню, заочно, що абсолютно не вписується ніяке білоруське законодавство, 3 рази отримав по 15 суток, які висять надо мною до этого часу, и при вертании в Беларусь все равно меня будут копать. То же самое у других. Я ведаю, что коля 30 тысяч долларов висит штраф на активистов оппозиции за те акции, которые были еще летось. У нас вельми жорсткий отбор маемости, максимум користатися мобильником, автомобилем. Ну, зараз коронавирус, и максимум было ранее за межу поехать, коли у тебя есть незаплаченный штраф. Гроши для белорусов неподъемные, и они вот висят еще с того года. А за май я просто рекомендую, заходьте на электронную сторонку правооборончего центра «Весна», Спринт 96, там идет информация о том, что отбывается в судах в Беларуси, то, что отбывается в нарушении прав человека в Беларуси. В мае так само уже сотни людей были затриманы, были уже сотни судов, причем до десятки городов Беларуси. І почалося це одразу після того, як Лукашенко потелефонував Путіну, і вони об чимось поговорили, і Лукашенко обіцяв, що вибори у нього дотермінові 9 жнивня. Є ще одна страшна трагедія.
В зв'язку з тим, що влада ГБшна, вона абсолютно не залежить до народу, люди ще страшно обурені тим, як Лукашенко казав про тих людей, які в Білорусі померли від коронавірусу. Практично по всех ведомых людей, которые померли. И он сказал, это толстые, а это такого взрослого, это такой ступень нелюдская, ну як все ГБшне. Что люди, які замучені этой диктатурой, так само это перенести не можуть. Тому що в ті офіційні лічби, які ви бачите, 46 тисяч інфікованих білорусів, які можна поглядіти на сайтах, це дані офіційні, так? Мало хто в Білорусі вірить, і абсолютно ніхто не вірить в ті лічби, які не дають щодня регулярно по 5 смертей в сутки. Лукашенко тут не зовсім унікальний, бо раніше до його і Туркменія, і КНДР, вони так само відмінили епідемію коронавірусу, причому зовсім і глобально. Лукашенко поступил по-другому. Он берет с Захода гроши и сподеется больше брать. Бо покуль мы с вами тут потребуем свободу политвязня в Минску, приехал Виктор Орбан, и он провел вельми поспеховые перемовы с Александром Лукашенко и уже заявил, что будет лоббировать Лукашенко в Европе и будет потребовать снятия так званых санкций супротив Беларуси. На самом деле, это санкции супротив тих людей, які проходять по справах по забойству лидеров оппозиции 1999 года, бароней до Орбана, до коронавируса, не было не принято, как людей практически в открытую забивали, и за это никто не нес отказываться. Теперь, на великий жаль, можно все. Вот такие вот страшный момент. Мы с вами находимся, бо натурально. И идея Лукашенко вечно керовать Белоруссию. И идея Путина захопить Беларусь для нас, белорусских националистов, она абсолютно нормальна. Мы будем с этим змагаться. И на великий жаль, 9 жнивня цалком Максима примолчения Сусвета, вы просто поглядите, что в вашей прессе друкуют про так званые выборы в Беларуси, хотя это уже 6-й выборы, давно можно было разобраться. И нагадаю, что ранее Украина ніколи не визнавала выники этих выборов. Такого ніколи ранее не было. В свете то же самое. Бо, зрозуміти можно, карантин, коронавирус, беспорядки в Сполучених Штатах Америки. Тому мусить Лукашенко и отважился на 9 жнивня черговый раз поспробовать призначить себя самого керівником країни. И то, что он Шору уже докатился до того, что в открытую погрожал белорусам, посылающихся на расстрелы в Узбекистане, в Таджикистане, о тысячах забитых. Это показывает, что процессы, які відбуваються в Беларуси, они вельми небезпечны. Бо не на Майдане казать про расстрелы, и не в Украине казать, что такое война. Вы это словно разумеете. Так вот этой выборчий фарс, на великий жаль, кошмар таких показчиков может быть прологом до войны на полночь от вас, что натурально страшно. Покуль мы еще ее можем спинить. Мы, рух солидарности разом, отрезан пишем, потребуем отмены выборчего фарса 9 жнивня. Мы потребуем вызволения политвязней. Я хотел бы нагадать, что снятие санкций с олигархов режима Александра Лукашенко и шерега его ключевых дьячов отбылось в 2015 году только коли вызвали из тюрьмы Миколая Статкевича еще несколько наших политвязней, які отсидели после 2010 года, а мать что 5 годов. В жахливых умовах. Теперь Статкевич, якого не зарегистрировали, які навіть ніяких пикетов не проводил, в тюрьме на 15 суток, потому что Лукашенко вирішив, что ему можно все. Его сапраўды треба спынить. Спынить его неким тапком просто немагчыма. И он за гэтые годы 26 годов улады влез в такие шэрые схемы, якія завязаны и на Заходе, и на Всходе, что сапраўды, и вот эти визиты периодично, якія вы бачите, это подкресливают, у него есть еще ресурсы, у него нема головного ресурса. Вот белорусский народ давно не подтримливает. Вот чему так широко пошло Саша 3%. Для Беларуси сегодня вельми важно, как на Майдане прозвучал лозунг «Свободу белорусских политвязней». Мы потребующие вызволения людей из тюрьмы,
мы рано чи поздно прийдем до вольної Білорусі. Тому давайте разом підтримаємо тих людей, які сьогодні за кратами в Білорусі. Свободу політв'язням! Свободу! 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 Николаю Статкевичу! Свободу! Сергею Тихановскому! Свободу! Святославу Барановичу! Свободу! Тарасу Ватарову! Свободу! Денису Урбановичу! Свободу! Максиму Винярскому! Свободу! Дмитру Фурманову! Свободу! Михаилу Жемчужному! Свободу! Свободу всем белорусским патриотам! Свободу Беларуси! Рано чи поздно буде перемога Білорусі. Рано чи поздно буде перемога України. Це буде наша агульна перемога. Бо ми люди, а ті, хто супротив нас, це гидня, це не люди. І рано чи поздно люди переможуть. Бо так створений світ. Як би тяжко сьогодні не було. Тому, шановні сябри, вам вельми велике дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живі! Живе Білорусь! Живі! Живе Білорусь! Живі! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Дякую. Ще треба сказати, що в Бресті є дуже опасне для України підприємство, а саме акумуляторний завод. Якщо який зараз працює, то підводні підземні води Волині, якщо не дай Бог попаде свинець, який Давай, Олег. з цього заводу Як попаде правильно свинець. сказав пан Максим, з підприємством будується зараз, ну як будується, вже майже побудований завод, який фінансувався китайським капіталом по будівництву, по відводності атомних батарей. Це будівництво дуже шкідливе і не мне казати, що таке шкодне відводить в Україні, яка постраждала від континентальної катастрофи в Чорнобилі. Води, які йдуть від Бреста на Nin, включаються українськими. Вони текуть від неба. Коли яка-небудь аварія вдариться на заводі під Брестом, то буде отравлена і вода і в Україні так само. Эта проблема не тільки Дунська, це проблема так само і України. Тому що екологічна проблема зараз на першому місці стоїть, тим більше на підприємствах, які будуваються китайськими капіталами. Тому слава Україні! Героям слава! Я Білорусь! Я дозволю собі ще Та ну не... я не хочу себе повишенного реплику, зв'язано якраз з тим, що в Білорусі одним із очагов коронавірусу з'являється Турмай. Рух солідарності разом приймав заяви якраз в конце красавика, коли безпідставно були арештовані лідери перестрільських процесів, за то, что рассказывал Олег, так, на 15 суток. И мы тогда указывали, что потребуем нового спинения административных арештов по Беларуси. И двое из 3 лидеров, которые были тогда арестованы, были инфикованы официально коронавирусом. Теперь вы бачите, какая ситуация, что сколько людей арештовано в Беларуси, да, на великий жаль, нам это никто не ведает, на основную информацию такового. Не 1 не 90, ну, дай бог, как 90-50% того, что там отбывается. По арештам, я не кажу про затримання, так? Тому ситуація страшна. Есть ще больше страшная для экологии Украины речь. Это фабрика в Светлогорску, зеленые беллезы, якая скидывает свои отходы, які китайцы побудовали, в речку Березина, якая впадает в Днепро. Мы не только соседи, мы друг от друга залежны. Вот, на великий жаль. И такие вот шкодные бывает виконання. Так само там сумні новини, тому що, наприклад, координатор наш групи солідарності разом, якраз в Светлогорску, за вчора крапив китайський коронавірус. Ось. Это между собой вельми тесно связано, потому что вот эта ГБшная методика борьбы с народом, она включает в себя и то, что коли Лукашенко треба гроши, то неважно, як он их робит. Контрабандный сигарет, вы ж ведаете, мы на переде планеты, все, официально по сигаретам. И без
підтримки влади, гэта было просто немагчыма. Ці вот этой вытворчасці в основном китайские, якія экономят на шинке, экономят на людях. Все это мне не только по Беларуси. На великий жаль, шмат вельмі кропак полевых в Беларуси. За 5 секунд мы с вами тут натурально про все это не расскажем. Але я вельмі спадзяюсь все-таки, что наступит час, когда влада белорусская будет белорусская, и тогда у нас будет все в порядке с Украиной. Самое главное, что белорусы нарешті вольно почнут. Дякую. Богдан Борисович, и пару слов скажем. Они два раза ряд, ряд, Борис Тамакин, гений диплом Высокой Европы. Человек, конечно, мы все ведаем, что вез страшная, агрессивная Российская империя, а лишь нават там есть люди, которые не боятся поднять свой голос супротив нелюдского, ГБшного, супротив российского. Борис Тамакин. Конечно, я поддерживаю требования, но, честно говоря, то, что в Беларуси очередная волна репрессий, это, как сказать, это новость такая пожилая. Потому что 26 лет вот этот режим Лукашенко в Беларуси существует. И все эти 26 лет там сажают политзаключенных, повторяют акции протеста, массовые побои, да, потом время от времени освобождают, там меняют на кого-то, на договоренности с Западом, потом все начинается по-новому. Вот. Я единственное, честно говоря, единственное, чего я не понимаю все эти годы, я давно был в Беларуси, к сожалению, последний раз, еще нулевые. Вот. Но тогда уже это было невозможно понять, тогда уже я пытался разговаривать с националистами, с судьями. Вот. И никак не могу я понять, как белорусский народ это терпит. 26 лет такого режима совершенно не вмещается в сознание. Вот. Просто невозможно. Потому что ведь это, черт побери, ведь это же не московская орда, это же не вот эта вот азиатская диктатура, да, которая идет от Золотой Орды, и, так сказать, они воспитаны рабами, черт знает скольких поколений. Это же действительно было европейское государство, и был, так сказать, светоч европейских цивилизаций, великих литов, и что с ним сделали? Восток диктатуры белорусского руководства не такой. Я не очень понимаю, как это ходить на белорусской системе. Это основной вопрос, самый основной. Я просто думаю, что хорошо, что проводятся акции солидарности по так сказать, разным странам, вот здесь, в Киеве, в других столицах, и посольстве, где там сюда, хорошо, но это все равно недостаточно. Все равно он сажает, и проводит эти партии, что выборы, что еще что-нибудь. Позор этот продолжается, это далеко за гранью где-то находится все, за гранью вообще добра и зла. Давно уже истерики. Я думаю, что чтобы освободить политзаключенных по-настоящему, надо ликвидировать этот режим. Он уже слишком долго существует. Это совершенно немыслимо. А чтобы ликвидировать режим Лукашенко, видимо, надо ликвидировать самого Лукашенко. Я не знаю, как это будет делать. Уже в нулевые годы, когда я бывал там в Беларуси, общался с друзьями из оппозиции, тогда уже люди говорили, что только снайпер спасет Родину. Я помню этот лозунг, что как миллион. Только снайпер нужен. Вот он действительно нужен, и сейчас он нужен значительно больше, чем 15 лет назад. Я так понимаю, что пикеты это хорошо, но это недостаточно, нужны более решительные действия. Лукашенко, он как дерьмо на глазах, без ликвидации его, ничего не будет. Видимо, надо просто другие методы использовать. Есть белорусские, хорошо, что есть белорусские националисты. Я полностью поддерживаю независимость Беларуси, национальное возрождение Беларуси. Но не очень понятно, почему националисты в 21 веке используют только такие методы по умолчанию, как уличное депутирование, следствие и так далее. В свое время
свое время были националисты других славянских народов, и методы у них были пожестче. В частности, вот сейчас вспоминается, например, знаменитое марсельское убийство 1934 года, когда македонские националисты воевали боролись за независимость Македонии, грохнули короля Югославии. Взяли и грохнули. В Париже с визитом находился король, они не убили. Вот. Я не очень понимаю, как справиться с режимом, как освободить политзаключенных, не предпринимать решительных шагов. Просто не знаю. Привет, Беларусь. Привет. Друже, можна прохати ще раз? Зараз я буду виступати. От, на мене направити теж, добре? Це на тебе. І оцей. Їх два. Ну так, оце. Слава Україні, слава Білорусі. Я спиною трошки так стати. Ну що, побратими, просто братський народ, білоруси, знайте, що український народ вас шанує, поважає. Нам приємно, що в нас ми духовно, культурно, традиційно, ми дуже схожі. І навіть до речі, я хочу подякувати добровольцям, саме білорусам, волонтерам білорусам, громадським активістам білорусам, низький вам уклін тим, кого вже в живих немає. Це ті, хто боролися в Білорусі, в Україні за свободу слова, за рівність, ну, для майнових порушень. За повагу, що не можна організації, які далі боронять свободу, справедливість на гідне життя не тільки в Україні, не тільки в Білорусі. Насправді ця боротьба – це як рушійна сила в усьому світі. Жодна країна того не отримувала того удара, не терпіла такого, як Білорусі і Україна. Ось, тому нам витримки, знаємо, що ми на правильних шляхах. І колись спали разом на столі. Слава Україні! Живе Білорусь! Не готуюсь. Шановні друзі, я ще раз дякую за те, що ви прийшли. Дякую вам за солідарність, дякую вам за підтримку. Як вже було сказано, Лукашенко вчора погрожав, намекав, открыто погрожав русскому народу, то, что он применит силу, то, что он будет стрелять. Але коли он применит силу, прольє кров, то это будет так кров, что он сам захлинется. Ну, слава Україні! Героям слава! Білорусь! Живи вічно! Скажіть, ця акція сьогодні тільки в Києві відбувається, чи ще десь в якихось містах паралельно також є? В Україні тільки, А не в Україні, поза межами України. і зараз в місті відбувається. А Де? які плануєте надалі кроки? Можливо, якийсь там лист посольству занести? Чи що будете далі робити? Щодо посольства, така ситуація, посольство Білорусі окремо. Посольство Білорусі в Україні – це єдине посольство, яке не приймає жодних повідомлень, жодних підписів. Вони ніколи їх не приймають. Ми стільки разів до їх ходили, вони жодного разу нас не виходили, жодного разу не приймали жодні наші заяви, жодні наші документи, які ми їх доносили. Тому форм протесту багато, тому все залежить від ситуації. Тому все залежить від ситуації, так і будемо діяти. А ви громадянин Білорусі чи України? Я так. Білорусі. Представтесь, будь ласка. Мене звати Олег Овчинников, я живу тут в Україні з 16 року і до сьогоднішнього дня. Дякую. Ну що, друзі, давайте репостами підтримаємо наших побратимів, посестер, саме білорусів, наш братній народ, славний народ, який, я говорю, духовно, культурно, освітньо, навіть мовою ми схожі і трошки менталітетом, не тим совковим, що нам нав'язували, а справжнім історичним менталітетом. Ось, ну, зараз трошки на себе. Ну, вже якщо піариться, то вже на повну, так? Ось.
піарю свою сторінку, насправді, шуткую. Ось Олег Овчинников, організатор цього чудового заходу. Що чудовий, бо тут об'єднує насправді чимало і українців, і різних національностей, в основному білорусі і українці. Але чудовий захід тому, що саме на цьому символічному майдані біля стели боротьби за незалежність, за свободу України. Саме білоруси тут це організовують на такому сакральному місці. Це і духовне місце, і мити кров'ю, і за боротьбу. Слава Україні, слава Білорусі! А це ви тут правильно. Да, друзі, будь ласка, зробіть репост. Мене трошки за мою проукраїнську позицію банять. Ось, щонайменше можете в підтримку братів-сестер білорусів зробити невеличкий репост. Коментуйте. Олег Овчинников все почитає, він, думаю, вам відповість. Далі. Да, і, до речі, його побратими, посестри в Білорусі, там же ж Фейсбук також є. І ще поки є, так? Вони ж також у нього в Фейсбуці на сторінки дивляться, читають відгуки, пропозиції, коментарі, тому можете писати на цей пост, а його, брати і сестри білоруси вам також відповідять. Слідкуйте за новинами в соціальних мережах, підписуйтесь на наші сторінки і також просто виходьте, підтримайте, бо я вважаю, акції спільні мають бути, а в нас спільний ворог історичний. Слава Україні! Всіх люблю, цілую. Амінь.